Доброго вечора, кажу усім глядачам каналу ТТБ у прямому ефірі програми «На часі». І сьогодні гість нашої студії Вадим Боярський, директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаю вас, пане Вадиме, у нашій студії. Відверто кажучи, сьогодні ми готували дещо іншу тему, але слідкуємо за тим, щоб тема нашої програми відповідала її назві «На часі», і дещо змінюємо сьогодні нашу програму, тому що, як виявилося, так що з 1 травня дещо змінилося нарахування, правила нарахування та розрахунку субсидій, тому, власне, це «На часі». Інтернет, соцмережі гудить повідомленнями про те, що от є деякі зміни, які вартують уваги, тому що майже чи не кожен третій житель Тернопільщини сьогодні є користувачем субсидій. Тож, давайте розпочнемо, власне, ну, з кількості, так, я сказала, що багато людей використовує, тому сьогодні наша аудиторія, напевно, дуже широка. Працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97, якщо у вас будуть запитання, не прогавте нагоди поставити їх нашому гостеві. Отож, власне, скільки людей користуються субсидіями, і з початку цього року скільки коштів держава потратила на те, щоб допомогти нам з оплатою комунальних послуг? На сьогоднішній день отримує в області субсидії 195 тисяч громадян. Було більше, було понад 200 тисяч, але в зв'язку з припиненням терміновим, мається на увазі по терміну, припиненням субсидій на тверде паливо, скраплений газ, які будуть перепризначатися, ця цифра дещо впала. Зрозуміло. Тобто на певний час зараз… На певний час є таке балансування, але балансування відбувається десь на рівні 200 тисяч громадян, домогосподарств чи сімей, які отримують житлову субсидію. Нарахування склало більше. За січень-березень 2016 року ми маємо нарахування 1 мільярд 314 мільйонів гривень. Це ті кошти, власне, які держава потратила, аби допомогти нам оплатити енергоносії. Так, і це ті кошти, які залишилися в сім'ї. Бо ми можемо говорити так, якщо родина не витратила кошти на житлово-комунальні послуги, з власної кишені, значить, відповідно, ці кошти залишилися в кишені громадян. Тобто, це, якщо так говорити, то держава фактично 1 мільярд 314 за 3 місяці, тільки ми не говоримо, за весь опалювальний період. Січень, лютий, 3 місяці – це вкладено в економіку нашої області, тому що людина з власних коштів пішла, щось купила, скористалася якоюсь послугою, і, відповідно, ці кошти працюють на території області. Ну, позитивно, так? Тобто, власне, майже 200 тисяч сімей, тобто кожен третій, якщо ми так можемо десь так, третій, пропустити. Найбільше в місті Тернополі, але і по області також багато користувачів. Що стосується енергообслуговуючих організацій, так, вони десь мали борги, десь були під загрозою, так, що чи не буде тепла, чи гарячої води, що боргуючи, так, в принципі, є борги. Яка зараз ситуація, чи ви відстежуєте, так, чи держава погашає? Сьогодні була проведена нарада, селекторна нарада прем'єр-міністром України, який чітко поставив завдання розрахуватися з боргами перед обслуговуючою організацією. Тобто це обленерго, ми говоримо, Мінськтеплокомуненерго? Так, всі житлово-комунальні організації, які надають послуги для населення. Це і водопостачання, всі комунальні послуги. Цих організацій досить багато на території області. Хтось в більшій мірі надає послуги, хтось менші. Такі, скажімо, вони кажуть, якимось чином вони потерпали від тих субсидій, так? Тому що, можливо, власне, так, тому що є певна ситуація, що коли людина економила житлову послугу, яка вимірилася лічильником, то вона могла і не платити за свою обов'язкову плату. І не платила обов'язкову плату. І, відповідно, людина не приносила живих, як ми кажемо, живих в лапках грошей про те, що підприємство. Звісно, це вимиває обігові кошти, але разом з тим для громадян це позитивно, через те, що хто економно використовував енергоресурси і житлово-комунальні послуги, які по лічильнику, то вони не платили навіть обов'язкової плати за це.
Нагадую глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своєму екрані 25 25 97. Маєте запитання, телефонуйте та ставте свої запитання. Ну, давайте перейдемо так до змін, які відбуваються, так, які вже вступили в дію з 1 травня. Розпочнемо з пільговиків. Так, дещо застережливим було повідомлення, що Кабінет міністрів України скасував нарахування пільг тим громадянам, які отримували субсидії. І так багато в нас є пільговиків, так, які мають чи 50, чи 100% знижки так на оплату енергоносіїв. Тобто, я розумію, що, в принципі, це їх десь насторожило, і це всіх їх стосується. Чи, власне, що змінилося, давайте дуже конкретно спробуємо пояснити цим людям. Добре, давайте попробуємо так просто розказати на прикладі. Перше. Перша позиція та, що пільговик, який не користувався субсидією, тобто який не достатньо йому було для оплати житлово-комунальних послуг, є такі пільговики, в яких, так як ви назвали, що 100% пільг, наприклад, дружина і чоловік отримують 100% пільг, чоловік – інвалід війни, пільга поширюється на дружину, відповідно, вони субсидії не можуть теоретично мати, бо тому що весь всю плату за житлово-комунальні послуги покриває пільг. Тобто вони зовсім тобто, нічого не платять? Тобто це ми про них згадуємо, але це не їх не стосується, це зміни. Щоб зрозуміти, щоб так ширше розказати про цю тему. Тепер категорія тих людей, які мали пільгу і мали субсидію. То зміна з 1 травня говорить, що ті, хто отримує субсидію, пільги тим громадянам, які отримують субсидію, пільга нараховуватись не буде. Тобто на період призначення субсидій. Це приблизно про ті тих пільговиків, які мали, ну, можливо, 50% так на оплату. Ми говоримо про тих пільговиків, в яких плата за житлово-комунальні послуги складалася фактично з трьох частин. Які це частини? Тобто, це оплата, держава платила за пільгу, відповідно до статусу, одна сума. І субсидія, яка складалася з двох частин. Обов'язкової плати, яку платила людина з власної кишені, визначена розрахунковим способом, відповідно до постанови Кабміну. І, власне, сама субсидія. Тобто, ми маємо три джерела по тій постанові, яка діяла до 1 травня, було три складові фінансування оплати житлово-комунальних послуг пільговика, який користувався субсидією. Тобто пільга – одне джерело фінансування, субсидія – друге джерело фінансування і власні кошти, власне сім'ї, обов'язкова плата, гаманець людини. Сім'ї. Так. Що каже ця постанова з 1 травня? Що субсидія буде призначатися без врахування пільг. Раніше було з врахуванням пільг, тепер без врахування пільг. Якщо ми забираємо норми, то залишаються ті самі. Соціальні норми надання субсидій залишаються ті самі на житлово-комунальні послуги. Це все та сама. Пільги надаються в межах соціальних норм. Субсидія надається в межах соціальних норм. Оці три складові працювали в межах соціальних норм, ті, що ми назвали. Якщо ми забираємо, як питається в задачі, якщо ми забираємо одну складову, то ту прогалину пільги буде заповняти субсидія. Тобто збільшиться субсидія. На розмір. А обов'язкова плата, ота частина, яка людина платила з власного гаманця, вона не буде, тобто буде змінена, можливо, після перепризначення субсидій, але буде прив'язана виключно до доходу сім'ї. Тобто вона буде така, як дохід. Тобто обов'язкова плата прив'язана пропорційно до сукупного доходу сім'ї. Людині не грає ролі, чи управління соціального захисту використає кошти на субсидії, чи це буде називатися все пільга в межах соціальних норм, чи це буде... їй цікаво, щоб не платити з власного гаманця. З власного гаманця вона те, що платила, те буде платити відповідно до свого доходу. Тобто запевняємо, що нічого зовсім не змінюється. Забирається пільга. Чисто технологічно, технічно, фінансово це змінюється для управлінь соціального захисту населення. Виростає розмір субсидії, але не відшкодовується на ту сім'ю пільгу. Дякую, що ви пояснили, але повернемося, власне, до тих пільговиків, які мають 100% оплати
пільга оплата на енергоносії. Там також невеличкі зміни щодо, скажімо, підтвердження. Так? Щодо підтвердження Це не тільки 100%, це мова йде про те, що... Зараз ви нам скажете, тому що мені підказують ще телефонний дзвінок. Доброго вечора, якщо ви на зв'язку, запитайте, будь ласка. Я хочу задати таке питання. Так. У мене двоє дітей, інваліди з дитинства третьої групи. Так як чоловік і жінка, і мають малолітню дитину. Вони якісь пільги можуть мати? Ви маєте на увазі пільги на житлово-комунальні послуги? Дочка моя і дядь, вони йдуть інваліди з дитинства третьої групи. Ви маєте на увазі пільги на житлово-комунальні послуги? Так. Ну, на сьогоднішній день чинним законодавством не передбачено пільги для інвалідів чи інвалідів з дитинства, скажімо, чи загального захворювання, це пільг на житлово-комунальні послуги не передбачено. Цим дітям-інвалідам має бути призначена пенсія по інвалідності, крім того, чи допомога замість пенсії, і маєте право також скористатися житловою субсидією. На оплату житлово-комунальних послуг. Ні, я того запитую, того, що вони, так як чоловік і жінка, вони йдуть двоє інвалідів з дитинства, і просто, що в них малолітня дитина. Думаю, чи вони двоє людей є в одній хаті. Думаю. Я зрозумів. Щодо державної підтримки і призначення всіх державних соціальних допомог, то я прошу вас зверніться в місцеве управління соціального захисту, подивилися, які варіанти можливі щодо призначення інших державних допомог, чи, можливо, малозабезпечені сім'ї і так далі, в тому числі субсидії, якщо не користуєтесь. Але на сьогоднішній день чинним законодавством пільги на житлово-комунальні послуги як інвалідам не передбачені. Добре, дуже дякую. Вам дякую. Дякую за дзвінок. І ще раз нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі 25-25-97. Телефонуйте, ставте свої запитання. Ми повернемося так до тієї розмови, що розпочали, щодо термінів підтвердження статусу пільговика. Так, як було раніше? Тобто, чи щось змінилося? Так, мова, ви сказали підтвердження тих, хто має 100% пільг. Я би перефразував ваше запитання, щоб глядачі зрозуміли, про що ми говоримо. Тобто з 1 липня 2015 року було введено зміну, що деякі категорії пільговиків, незалежно 100% пільг, 50% пільг, 75% пільг, деякі категорії пільговиків отримують пільгу, тільки підтверджуючи своє право відповідно до своїх доходів. І їм приходилось щопівроку підтверджувати це право, власне це, що ви казали. Тобто щопівроку потрібно було підтверджувати документами, приносити декларацію. Якщо ми говоримо, що треба було зробити, які кроки, треба було заповнити декларації і принести їх до управління соціального захисту. В липні 2015 року і так щопівроку треба було підтверджувати своє право на отримання пільг по доходах. Тепер зміна та, що тепер буде підтверджуватись право раз у 12 місяців. Це зменшить звернення громадян, які мають право на пільги, до управління соціального. Але, власне, якщо ви кажете, так, не 100, а не ті, що отримують 100%, так, а всім. Але ж тоді всі інші, які мали 50 і 75, їм тепер буде субсидія, і, власне, не потрібно. Не можна так, скажімо. Тому що є інші виплати, крім субсидії. Тому що є ще заробітна плата, тобто є люди, які користуються пільгами, а не користуються субсидіями, бо субсидія не получається. Я зрозуміла. Значить, взяти до уваги всім. Потрібно кожна сім'я – це індивідуально, так, як то кажуть. Зрозуміло. Маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка. Алло? Так, ми вас чуємо. Запитуйте. Добрий вечір. Я хочу пана спросити. Я одинока, получаю пільгу 25%, як дитина війни. То що, з мене вже знімуть його? Я перепрошую, але якщо можна, повторіть запитання, я не почув. Ви говорите, що знімається пільги. Ви мене чуєте? Так. Я одинока, нема в мене нікого. Ви отримуєте Отримую пільгу 25%. Як дитина війни, то знімаю, так? Ви отримуєте субсидію? Так.
Якщо ви отримуєте субсидію, то а ви в літні місяці мали субсидію? Прийшла тільки платка на холодну воду 2 гривні. Ну, була у вас субсидія. Так, тобто була субсидія. Тому для вас нічого не зміниться, просто пільги надаватися вам 25% як дитині війни не будуть під час отримання субсидії, але свою обов'язкову плату, яку ви платили за послуги, ви просто будете виплачувати ту саму обов'язкову плату. Я розумію. Ну, я так зрозуміла, що держава потихеньку пільги зніме з усіх. Хоч буду субсидії, хоч з часу, може, і субсидії знімуть, а пільги знімуть. Ні, ну... Скажіть, а чому... Це від вас залежить, звичайно. Я зрозумів запитання субсидії. Чи можемо ми сказати, що, власне, субсидія цієї жінки збільшиться на 25%? Тому так. Що забрали там, але на 25% збільшиться однозначно. Субсидія. Так. Так, мені прийдеться, в мене двохкімнатна квартира, зимою, то мені 2000. Тільки опалення прийдеться платити. Зрозуміло. Дивіться, ще раз повторюся, що в межах соціальних норм, які забезпечили вам пільги і субсидії, тепер це покриє субсидія. Але з обов'язковою платою відповідно до ваших доходів. Ну так, конкретною обов'язковою платою, яка розрахує... Платилося все весь час, то обов'язкова оплата. Я маю в виду, що ви кажете, що знімається. Значить, держава вирішила потихеньку з людей зняти ті пільги. Ну, давайте я ще раз повторюся, можливо, ви пізніше дивитесь передачу. Мова йде чисто технічне питання. Те, що фінансувалося з двох джерел фінансування державного бюджету, буде фінансуватися з одного, тобто субсидії. Буде покриватися в межах соціальних норм субсидії. Тут немає. Так. Але до чого веде жінка, що, можливо, згодом так зменшать субсидії, чи відмінять субсидії? Знімає всі пільги потихеньку, дає субсидії, то зняли. Субсидії прикрепить. Я зрозумів. Ми дивіться, вам дякуємо за запитання. Тобто, то, якщо жінка... можна, якщо будемо говорити відверто і щиро, то з 1 травня держава дала досить непогані субсидії. Про те, що ми говорили з пані Анією, не відібрала, а дала досить непогані субсидії, зокрема, які тільки за 3 місяці для наших людей покрили житлово-комунальні послуги на 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Тобто, ну, говорити, що щось забирає, поки ще рано. Тобто, тоді, коли вже буде конкретно, то в даній ситуації ви будете отримувати, вам буде покривати субсидія, тим більше, що вона у вас є на літні місяці. Дякую вам за дзвінок. 25-25-97. І підказують, що ще один дзвінок маємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Так. Добрий вечір. Ви знаєте, от тільки що розмова йшла, що держава потихеньку, але знімає, значить, всі пільги і тому подібне. Значить, у мене таке запитання. Як розподіляється сума субсидій? Тому що в мене, я проживаю з дочкою, немає на холодну воду взагалі субсидій. Зрозумів. Ви маєте на увазі, що призначена субсидія, як розподіляється між надавачами послуг організаціями? Так, тобто ніби на газ, на світло. Так, мене завжди також цікавило це питання. Хто визначає, хто на що визначає? Мені дати субсидію? Чи на газ, чи на воду, чи на так, світло? Хто це зрозуміло. Визначає? І як воно йде? Дякую за запитання. Дуже цікаве запитання. Є субсидія, це є розрахунок. Розрахунок який? Тобто є соціальна норма за всі, скажімо, на всі платежі. Визначається загальна сума платежу в межах соціальних норм. В межах соціальних норм за всі житлово-комунальні послуги, яка складає енну суму по даній сім'ї. Потім визначається обов'язкова плата сім'ї, відповідно до доходу, те, що ми говорили. Так, це 12-15%, так? Ну, як для кожного, як для кожної сім'ї. Так. Від доходу. Ми є обов'язкова плата. Ось ця різничка між платою за житлово-комунальні послуги зі всіх обслуговуючих організацій сумується. І є певна сума. Це плата, максимальна плата в межах соціальних норм. Різничка між обов'язковою платою і цією сумою, що ми з'єднали всі обслуговуючі організації, називається субсидія. Субсидія. Так, ми розуміємо. Так? Після того, як розрахована субсидія, кожна обслуговуюча організація має певну суму в межах соціальних норм, одну, другу, третю, четверту суму, яка
в своїй сумі дає ту суму, від якої ви розраховували субсидію. Ви розумієте про що? Так. І тоді та субсидія пропорційно визначається до плати. Тут ключове слово пропорційно. Тобто, пропорційно. Що? Тобто, якщо плата за природний газ на опалення складала велику кількість, тобто складала, скажімо так, 90% від всіх платежів. Тобто найбільша субсидія буде тоді. То 90% субсидії буде на природньому газі. Тобто це означає, що жінка використовує мало гарячої води, тому, власне, субсидію їй тобто, на це не дають. Яка холодної найбільша, води. Тобто оці плати за житлово-комунальні послуги, якщо перевести у відсотки, тобто одна складає 90%, я вже сказав, хай буде на природній газ, на гарячу воду складає 2%, на сміття, вивіз сміття 1%, то відповідно від цієї суми субсидії на вивіз сміття буде 1% від субсидії. Тобто, власне, від... пропорційно до плати за житлово-комунальну послугу. Зрозуміло, дякую вам. Це визначається автоматично комп'ютерною програмою. Дякую за вашу відповідь і за цікаве запитання. Мали ще один телефонний дзвінок, якщо ви ще на зв'язку, спробуємо зв'язатися з вами. Так, доброго вечора. Я житель Тернополя, пенсіонер, інвалід. Квартира в мене на дочку. Я проживаю з дочкою, прописана тут. Але зі мною дочки зараз немає тут взагалі, за межами країни. Я проживаю фактично з внучкою, яка є лікар-інтерн. Я пенсіонер. Внучка не прописана. І колись я дзвонила, сказали, що я не маю права на субсидію, маю тільки подавати документи власник квартири. Її ж немає, вона не допомагає, ми тільки двоє живемо з внучкою. Я зрозумів, як мені поступити? Так, я зрозумів, це по законодавству, яке діяло до 1 травня 2015 року, грало роль власність житла, що тільки власник житла мав право звернутися за житловою субсидією. На сьогоднішній день, тобто і на сьогоднішній день, і з 1 травня 2015 року, ви, як зареєстрована особа в житловому приміщенні, маєте право звернутися за субсидією в управління соціального захисту. Я так зрозумів, з міста Тернополя на Лисенка 8. І субсидія буде призначатися на підставі акта обстеження житлових умов через комісію, тому що ваша дочка, щоб підтвердити факт непроживання вашої дочки довший час. Але внучка, яка проживає з вами, вона не є зареєстрована, я так зрозумів, то на неї субсидія розраховуватись також не буде. А якщо я подам справку, що вона проживає зі мною? Все одно не буде, тому що згідно постанови Кабміну, тобто згідно порядку надання субсидій, субсидія розраховується на кількість зареєстрованих. Може бути зворотний порядок. Зареєстрований, але не проживає, як ваша дочка. Ага. Тоді це її доходи, тобто не береться врахування, не враховується це при призначенні субсидії. Але людина тільки в нових змінах, що в дитячих будинках сімейного типу, тобто, коли це призначатися за рішенням комісії з урахуванням фактично проживаючих. Але це не поширюється на вашу ситуацію. І ще одне. Я інвалід, я ходжу з возиком. Фактично, я не можу приїхати на Лисенка, бо я в транспорт не сяду. Як мені поступити? Просто-напросто заяву, декларацію ви заповнюєте вдома, і відсилаєте поштою. А де її взяти, ту заяву декларації? Ваша внучка користується інтернетом? Так. На сайт департаменту соціального захисту, просто пошукові системи наберіть, щоб я зараз не називав ссылку на сайт. Ага. Департамент соціального захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації. І звідти можна взяти з інтернету заяву і декларацію, роздрукувати і заповнити, відіслати поштою. Ага. І ще одне питання. А тоді в мене буде лишня площа? За лишню площу субсидії не надаються? Також ви маєте право звернутися на комісію при міській раді. І комісія, враховуючи вашу ситуацію, може розглянути на більшу площу поверх соціальних норм, як на одну особу. Але я ж не годна піти туди, щоб подати заяву.
Ні, так ви подаєте заяву, а соціальний інспектор прийде до вас додому, напише акт обстеження, проведуть обстеження ваших житлово-побутових умов. І вам не треба, не обов'язково вам йти на комісію. Ага, дуже-дуже дякую вам, дуже прошу. Дякую. Вам дякую за дзвінок, дякую, що дивитеся. Чекаємо також наступних дзвінків 25-25-97. Ну, власне, переходимо до найцікавішого. Але казали, що дзвінків не буде. Ну, бачите. Дякуємо, що дивитеся, любимо своїх глядачів. Отож, знаємо, що, власне, будуть зменшені надалі норми споживання, так, власне, скажімо, тобто збільшена норма, так, більше доведеться платити з 7 до 5,5, що це означає? Тобто зменшення норм споживання, тобто буде менша субсидія вже наступного року в опалювальному періоді, якщо так можна сказати. Бо дуже, дуже багато коштів нам вдалося зекономити на своїх рахунках, не використати. Я так розумію, що урядовці зрозуміли, що завеликі були норми так, такого пільгового диспоживання, і їх скоротили. Тобто вже накопичувати не вдасться. Я так? Зрозумів. Ну, за інших умов також. Ну, люба справа, яка починається, чи вона не є досконала. І постанова Кабміну про субсидії не є досконалий механізм, і він удосконалює. Можливо, і ми пам'ятаємо, що, як, скажімо, швидко треба було організувати роботу по наданню субсидій. Тепер механізм запрацював. Урядовці також дивляться, щодо які норми, тому з метою врегулювання цих норм на опалення в наступний опалювальний період, так як ви сказали, буде зменшено норму витрат природнього газу на 1 квадратний метр площі. Було 7 діяло, а зараз буде 5,5. Тільки розпочинаючи в опалювальний період вже з 1 жовтня. Тобто це означає, що нам доведеться більше платити за цю обов'язкову плату? Чи це означає, що буде менше субсидії? Ні, це означає, що от на цей коефіцієнт буде менший трошки розмір субсидії. Тобто, на природній газ. На природній лише газ. Лише говоримо за природній газ, за природній субсидія газ, буде так, меншою, тому що зменшений так. На природній розмір. Газ для індивідуального опалення, так. Вже на наступний опалювальний період, так. Ми вже всі розуміємо, що будуть менші. Але враховуючи ту економію, яка зараз є в людей, це... Ми зараз до цього перейдемо пізніше, тому що у нас є телефонний дзвінок. Якщо ви на зв'язку, ще доброго вечора, запитуйте, будь ласка. Алло. Так, доброго вечора, ми вас слухаємо. Я прошу сказати, якщо нас двоє пенсіонерів, нас двохкімнатна квартира. Від якої суми нараховуються субсидії? Якщо ми пенсії, відносно пенсії, інших від доходів немає. Від вашої, виключно від вашої суми пенсії. Якщо крім пенсії немає інших доходів, то нараховується пенсія, якщо вже призначена субсидія, ви користувалися, то буде враховуватись. Враховувалась пенсія за 2014 рік, якщо ви мали субсидії. Якщо ні, зараз будете звертатися, то буде враховуватись за пенсію за 2015 рік, сукупну пенсію вашу, ну, дві пенсії і розрахунок середньомісячний дохід. Так, від якої пенсії, від якої суми нараховуються субсидії? Від суми вашого доходу. Правильно. Але скільки має повинно бути, щоб нарахували субсидії? Це залежить... Я зрозумів. Це також залежить від вашої опалювальної площі, від норми ваших всіх витрат всі на зайняті житлово-комунальні. Ми зараз в студії не порахуємо цього, тому я, якщо ви з Тернополя, рекомендую на Лисенка 8 звернутися, чи в департамент соціального захисту. Ми порахуємо, підійдете до наших спеціалістів, ми порахуємо, але треба мати з собою квитанції, треба мати з собою квитанції. Квитанції на оплату всіх житлово-комунальних послуг. Тоді можна порахувати. Крім того, на сайті департаменту є ссылка про... Ви можете, якщо користуєтесь інтернетом, також є автоматичний розрахунок субсидій. Ви можете... Ми не користуємося інтернетом. Ну, то... Ми можемо сказати, що тут неважливо, в принципі, неважливий розмір лише... ну, тобто, розмір доходу. Немає чіткого розміру. Так? Субсидії все важливо. Мається на увазі. Важливо все. Тому що, тому що субсидії розраховуються як різниця. Але жінка питає, власне, щоб таки була субсидія. Від якої суми пенсії нас двоє чоловік?
наприклад, 4,5 тисячі і двохкімнатна квартира. Як нараховуються субсидії? Від якої суми? Ще раз помаленько кажу. Щоб розрахувати субсидію, чи получиться субсидія, чи ні, береться плата за всі житлово-комунальні послуги. Це є різниця. Субсидія є різниця між платою за житлово-комунальні послуги, всі житлово-комунальні послуги, які витрачає сім'я в межах соціальних так, ми норм, це добре розуміємо. І обов'язковим платежом, який виходить виключно від доходу, тобто від рівня субсидії. Від рівня вашого доходу. І ось ця різничка буде субсидія. Тобто, щоб визначити, чи буде, чи не буде субсидія, треба мати дві складові. Ваша пенсія є, ви озвучуєте, з якої визначаєте обов'язкова плата, але ще треба суму ваших всіх платежів за житлово-комунальні послуги. Тоді можна говорити про суму субсидій. Ну, скажіть, власне, тут не можна про цю тезу згадати, що от раніше ми говорили про те, що, скажімо, від 12-15% ми не повинні платити за енергоносії, житлово-комунальні послуги більше, ніж оця сума 12-15% від власного доходу, сукупного доходу. Може бути і 17, і 17. І 20, ну, і 7 може бути. Ну так, але 6. Певний відсоток. Тобто, власне, що тут, ну, про цю тезу можна говорити, що якщо жінка порахує, скільки вона витрачає на всі комунальні так. послуги, і якщо це десь перевищує навіть 50% від її доходу, так, то десь на 30 цих відсотків, скажімо, так, 35 має бути субсидія. Якщо, я думаю, що виглядач нас чує, просто берете плату. В межах, ну, знову ж таки, в межах соціальних норм. Треба знову соціальні таки, норми, ну, багато, треба багато в межах соціальних. Тобто, ми вас просимо звернутися, так, звернутися в управління, вам порахують. Приходьте до мене, 230-й кабінет, зараз дуже порахуємо важко. Разом субсидії. Ми ніби розуміємо, але дуже багато треба показників. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Так, запитуйте. Доброго вечора ще раз. Добрий вечір. Так. Я вже раз додзвонилася, але мені не дали задати запитання, то я ще хочу продовжити розмову. Ви сказали, що 90% значить, буде нараховуватися, ну як кинули, наприклад, на газ, так? І у мене там залишилися накопичувані гроші. Так. Чи я можу допомогти тими грошима, наприклад, на Чортківщину перекинути мамі за борг? Чи є можливість скористатися цими грошима? Для чого вони там накопичені, коли у мене є лічильник, і я не використовую стільки газу? Mm-hmm. Дуже дякую за запитання. І тут ми переходимо до найважливішого, чого ми сьогодні зібралися. Всі кошти, тому що які ми накопичували десь на своїх рахунках і змогли зекономити, тепер держава повертає назад до державного бюджету. І про це ми зараз детальніше поговоримо. Тобто використати їх ми вже ніде не зможемо, бо їх вже в нас не буде. Власне. Я друге скажу, що ми і не могли їх використати. І не могли використати використати їхні... власне це, що каже телеглядач. Ми не могли використати, що через те, що відповідь проста, через те, що це не передбачено чинним законодавством. Як на мене, найважливіша теза цих змін полягає в тому, що не використані субсидії за опалювальний період. Так, у нас, ну, от, скажімо, я маю зараз сьогодні свою платіжку, так, не зовсім готувалася до ефіру, але платіжку з собою взяла. Так, мінус 1770 гривень, думала дві, але 1770 гривень. От я зекономила за весь опалювальний період, за газ нічого не платила, і от цю суму я собі зекономила на наступні так, чи на наступну зиму, чи на ще на кілька наступних років. Але, як виявляється, що я ними не зможу скористатися, як і всі, хто десь намагався зекономити. Тому що, пане Вадиме, продовжуйте. Ну, якщо можна, ми про конкретну ситуацію, приклад, розглянемо. Так. Але скажу спочатку, що, скажімо, офіційно, що передбачає зміни. Після, скажімо, постанова передбачає про те, що ми говорили неодноразово, що зекономлено невикористані кошти громадянами на субсидії, тобто які обліковуються засобами обліку. Це що може бути? Вода, водовідведення, відповідно, потім природний газ індивідуальний для опалення, теплова енергія, якщо є лічильники, ще що в нас, електроенергія. От те, що використовувалося і було зекономлено,
то воно використовується в наступний розрахунковий період, в тому числі для оплати обов'язкової плати. Якщо це перевищило економію. Так, це ми говорили раніше. І це ми говоримо далі. Так. І сьогодні ми це говоримо. Тобто, ті послуги, які ми зекономили, ті кошти, які ми зекономили, вони використовуються в наступний розрахунковий період. Введена зміна передбачає, що 1 травня або після опалювального періоду кошти, які не використані людьми на опалення. Тобто акцентуємо, виключно газ, опалення. Тобто... Індивідуальний газ на опалення, а не на приготування їжі. Щоб ми це розуміли, бо тому що у кого централізоване теплопостачання, газ індивідуальний для... Тобто ніяких змін немає. Тобто ці зекономлені кошти далі розуміємо, працюють. Так. Мова йде про енергоносії, які використовуються для опалення житлового приміщення в опалювальний період. Раз, що ми це просто зафіксували. Друге, що люди чи громадяни, які зекономили ці кошти, то на їхніх рахунках буде залишатися, наприклад, природнього газу 100 метрів кубічних і 150 кВт-годин електроенергії, якщо ця електроенергія використовувалась для електричного котла, якщо електрики опаляться приміщення. Все інші невикористані людьми кошти будуть повертатися до державного бюджету для наступного надання пільг громадянам України. Тепер, тобто, конкретний приклад. Давайте розглянемо ваш, будь ласка, конкретний. 1170 гривень. Я так зекономила, виключала котел, йдучи на роботу. Так. Так, тому що економила. Десь мені було, можливо, прохолодніше, ніж я би хотіла, але я економила. І я зекономила 1770, ми поділимо на 6,80. Так, тобто 294 кубометрів газу. Я зекономила. Так. Чи на літній період, тобто чи на наступний зимовий. Тобто ми станемо на перше, ця квитанція станом на 1 травня, так ви маєте? Так. Тобто по цих показниках буде відповідно до нової постанови розраховуватись у цей. Давайте розглянемо ваш конкретний приклад. Значить, ви мали 294, зекономили 294 куби газу. Так. І це ще дуже мало, тому що я знаю, що економлять набагато більше. Давайте ми розглянемо це конкретно, щоб не запутувати глядачів, що ми просто розглянули, як діє постанова. Так. Як працює чинне законодавство, яке прийняте і яке буде працювати, щоб люди орієнтувалися. Значить, 294 куби ви зекономили. Вам залишають з тих 294 кубів, відповідно до постанови, залишає обслуговуюча організація, залишає 100 метрів кубічних. Різничку в 194 повертається в грошовому еквіваленті до державного бюджету. І тих 100 метрів кубічних також залишається в грошовому еквіваленті, там 687 гривень по теперішніх тарифах. Вам залишається на рахунку, це 20, приблизно 20 в місяць кубів газу на приготування їжі в неопалювальний період. Тобто 194 кубометрів газу, яких я недоотримала взимку, я втратила. Так, але разом з тим, ви самі сказали перед тим, ви протягом цього опалювального періоду завдяки субсидіям не платили нічого за газ. Так. Абсолютно. Завдяки тому, що ви тільки економили, що ви не відкривали форточки і двері, ви не платили обов'язкової плати навіть за газ. Ви отримали газ безкоштовно. Правду я кажу? Правду ви кажете. Давайте ще послухаємо нашого глядача, якщо він ще є на зв'язку. Доброго вечора. Добрий вечір. Запитуйте, будь ласка. Таке питання. Якщо людина зареєстрована в Тернополі в квартирі, але пільгами на субсидії не користується, але проживає на дачі, можна оформляти субсидії на дачу на газ? Ви проживаєте на дачі? Так. Зареєстровані там? Ні, зареєстровані в Тернополі на квартирі, але пільгами не користується. Ви маєте право скористатися житловою субсидією за місцем реєстрації? А на дачі ні. Там зареєструватися треба, так? Тому що субсидія надається за місцем реєстрації, або є виключення тоді, коли здається в оренду житло, і по договору тоді не потрібна реєстрація. Це мається на увазі, коли знімають квартиру. Дякую.
Дякуємо за дзвінок і продовжуємо нашу розмову щодо повернення. Тепер технічно. Те, що ви газ отримували, скажімо, по субсидії, ви не платили нічого за газ, завдяки тільки вашій економії. Бо щоб ви, якби ви не економили, то ви платили б обов'язкову плату. І держава платила б цілу субсидію зимові. Тобто, і далі так буде. Тобто, наступить знову опалювальний період. В жовтні місяці вам дадуть знову суму на субсидію. І якщо ви будете економити, то в листопаді ви вже, якщо зекономите субсидію в жовтні, то в листопаді місяці ви знову не будете платити. Але я вже буду стежити обов'язково за тим, щоб зекономити рівно на 100 кубів завжди, газу. Якщо ви, ні, не обов'язково. Через це це хибна думка. Так не треба думати. Через якщо те, що за споживацької точки зору. Ну, це неправильно. Чому зараз поясню? Це антиукраїнська політика. Я не знаю. Це просто ніяка політика. Тому що взяти просто випалювати газ, то давайте, якщо я зекономив 20 тисяч газу, то давайте літом я ще буду опалювати хату. Ну чому ж, в мене ж є на рахунку. Але не суть тому. Я хотів би доказати. Тобто, субсидія не відміняється, вона працює далі. І буде працювати в наступний опалювальний період. І в межах опалювального періоду можна не платити, якщо економиш, можна не платити. Те, що ми говорили, воно лишилося. Тільки що приходить один раз в рік. Певна точка, ми говоримо, знову ж таки, наголошую, послуги на опалення, і кошти, які не використані, повертаються до бюджету. Тобто на опалення. Щороку тепер, після 1 травня, всі кошти не використані, більше ніж на опалення більше ніж 680 гривень або давайте будемо краще буде говорити 100, в кубах, тому що ціна може бути різна, менша, більше. 100 кубометрів газу, 100 кубометрів газу, так. 100 кубометрів газу повертається назад до державного бюджету. Так. Ну, ми про це дізналися лише тепер. Так, маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Добрий вечір. Запитайте, будь ласка. Таке питання. Батьки пенсіонери, вони мають субсидії. Хочуть міняти вікна. Є така державна програма, що держава повертає 70% коштів за вікна. Батьки переживають, чи їм залишаться субсидії, чи будуть їм зняті субсидії. Чи залишиться, чи залишиться субсидія? Так, так. Якщо не скористаються цією програмою, так? Я зрозумів. Я хочу сказати, що це не дуже моя компетенція, але в силу обставин я знаю це питання. Дуже зручна пропозиція і дуже багато коштів державою виділяється для того, щоб допомогти людям, які утеплюють свої житлові приміщення, і компенсує держава 70%, хто отримує субсидію, 70%, але не більше 12 тисяч. Тобто, якщо я отримую субсидію, я беру довідку про те, що я отримую субсидію, звертаюся в Ощадбанк. Ощадбанк дає мені кредит і на певну суму держава віддає. Тобто, але не більше 12 тисяч. Ну, 12 тисяч на призначення субсидії, як це впливає? Абсолютно ніяк не впливає. Ніяк не впливає. Ніяк. Це постановою не передбачено. Угу. Це держава, це зовсім інша програма, яка просто, в чому різниця для одержувачів субсидій і неодержувачів субсидій? В тому, що якщо одержувач субсидій, то він бо програма субсидій передбачена для малозахищених громадян. Тобто, це говорить про те, що в родини недостатньо коштів, і держава компенсує 70%. А так заохочує тих людей отеплювати, скажімо, теплий кредит, надавати тим людям, і відшкодовує для заохочення, надає 30%. Тобто різниця яка? Якщо я одержувач субсидій, мені держава компенсує 70%. Якщо не одержувач субсидій, то держава компенсує 30%. На субсидію це відношення абсолютно ніякого немає. Дуже зручно, так, отримати набагато більше так банку допомоги. Дякую вам за дзвінок. Пані Аня, я хотів би все-таки ще раз звернутися до того, щоб запитання. Так, бо це дуже важливо, щоб люди зорієнтувалися. Значить, тому якщо ви маєте 294 куби газу. Давайте пояснимо, тому що хто бачить цю в себе переплату, газ з позначкою мінус, наступного місяця вже він побачить набагато меншу суму там, так? Так, треба розуміти, що залишається тільки станом 1 травня 100 метрів кубічних газу. Але я хочу наголосити, що якщо у вас 294, то у вас 100. В кого залишилося 500 кубів газу, тобто в еквіваленті коштів, все одно лишиться 100. В кого було 101, то лишиться 100.
в когось, хто зекономив 50 кубів газу, станом на 1 травня, буде то залишить буде 50. Хто не зекономив нічого, ну, то буде... Буде платити. Ще так. Один дзвінок давайте приймемо. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Запитуйте, будь ласка. Я учасник війни. Так. Інвалід першої групи, лежачий. Я отримав пільги 50%. А тепер мені пільги зняли, а дали нібито субсидію. Але я ні субсидії не маю і ні пільгів не маю. А плачу за лікарства, я загального захворювання чоловік. Плачу майже всю пенсію на лікарства. Як бути далі? Дивіться, чому ви не маєте без субсидії? А чому, якщо ви не... Тобто, що ми правильно зрозуміли, що про ці зміни, які ми говоримо зараз, що субсидія, хто отримує субсидію, не буде нараховуватися з пільгами. Ми говоримо, це сьогодні говоримо, так як пані Аня казала. Тобто це буде діяти з 1 травня. Тобто якщо вам по розрахунку не получилася субсидія, ми говоримо за минулий період, то ви мали би отримувати пільги. Ну, залежить від доходу, можливо, перевищує дохід. Я вибачаюся перед вами. Так. Ви пам'ятаєте оцю постанову, що Яценюк сказав, що ви... ліквідував пільги окремою постановою. Це маєте на увазі? А я пільги отримав згідно закону, то його постанова що? Більша, ніж закон? Чи я зрозумів. Давайте, щоб... яка то є? Давайте, щоб... Закону якщо... не було такого, щоб лишити мене пільги. Я учасник війни. Зрозуміло. Якщо можна, якщо ви не заперечуєте, чи ви не могли б ви назвати прізвище, ім'я по батькові і місце проживання, я би ми б завтра вияснили ситуацію. Слухайте ще. А який дохід? Що вони від мене хочуть? У мене пенсія 2500. І то мінімальна службова пенсія, яку я використовую повністю на лікування. Я лікуюся вже 30 років. Тепер у мене загальне захворювання, я з ліжка не стою. І мені не вистачає тої пенсії на лікарства. Вам дякую за запитання. Скажіть, чи можна ваш номер телефону департаменту назвати, або чоловік завтра зателефонував, і ви допомогли вирішити цю проблему? Я можу назвати свій номер телефону. Ви можете записати? Запишіть, будь ласка, номер телефону. Так, пишемо, це номер телефону. Пишіть, будь ласка. 067... 067 122 122 06 62 62 Боярський а Вадим. А ви такий простий телефон не маєте кімнатний? 52 21 51. 52 21 51 52 21 21 51 51. Так. Дякуємо вам за дзвінок. Так. Зателефонуйте, будь ласка. Хто має брати той телефон? Боярський? Візьме секретар трубку, але скажете, що вона переключила, що ви вчора говорили зі мною, що вона переключила на мене. Боярський Вадим Андрійович, зателефонуйте завтра, обов'язково Боярський, ваше питання вирішиться. Дякую вам Боярський. За дзвінок. Я так розумію, можна повернутися, якщо, власне, мав 50% пільги, так? Пільговик, але субсидії не мав, тобто не подавав, не мав, ну взагалі. Тобто зараз, ну так я просто собі спроектувала, можливо, так не така ситуація. Тобто як зараз буде, якщо відмінять пільгу для тих, хто субсидії, власне, і не мав, не подавався. Розумієте, про що я, ну, до чого я веду? Про що ми починали говорити? Що ми проставили певні віхи. Тобто хто отримував пільги і не отримували субсидії, для них нічого ніхто не міняє. Все, зрозуміло. Крапка. Я зрозуміла. В даній ситуації, я хотів би прокоментувати цю ситуацію, то дійсно, як учасники війни йдуть, відповідно, пільги надаються з 1 липня 2015 року відповідності
до доходів. І, вочевидь, вони не отрималися, не підтвердилися відповідно до доходів право на пільги. Тут питання стоїть призначення субсидій. Треба розглянути можливість для, для цієї людини. Я думаю, почнемо телефонного дзвінка, бо це розбиратися в цьому. Я хочу повернутися до тієї теми, яку ми так довго намагаємося десь обговорити. Власне, от так ви кажете щодо того, скільки би так у нас не залишилося, чи 100 кубометрів, так, чи 200, чи 300. Тобто ми зекономили на 20 тисяч гривень, на 30 тисяч гривень, все одно всі залишаються в рівних умовах, і всіх, власне, хто зекономив більше, ніж на 680 гривень або на 100 кубометрів газу, отримують цих 100 кубометрів газу. Тобто всіх тепер зрівняли, хто економив більше, хто економив менше, всіх зрівняли під, так, під одну лінію, і всі отримують однаково. Так, власне, тобто несправедливість, як на мене, полягає лише в тому, що можна було б, звісно, ми розуміємо, дякую державі, що дала субсидії, що ми так не оплачували взимку за газ, що ми змогли зекономити. Але можна було б, як на мене, раціональніше, хто зекономив на 30 тисяч гривень, так, скажімо, їм дати менше, але пропорційно. Хто зекономив там, наприклад, як я, дати мені, наприклад, навіть не 100, а 20. Тому дати так на 100, тому дати на... Тобто зробити пропорційно до того, скільки люди зекономили, і не підрівняти всіх під одну лінію. Адже справді, будучи з сусідкою, мешкаючи в одному будинку, я економила, вона ні, а тепер ми зараз в однакових умовах. Власне, я маю рацію в цьому? Ну, давайте, а я скажу свою думку, так, апелюючи в вашій думці. Я не заперечую проти такого варіанту, як ви кажете, хоча постанова про це так не говорить. Але я вам скажу другий варіант. Ви мали можливість зекономити, а інша людина не мала можливості зекономити. І я вам наведу аргумент. Да, можливо, були люди, які просто не економили. Просто займали, так як ви сказали, я кажу, антиукраїнську позицію, антидержавну позицію, відкривали вікна і двері і не економили. Ми завжди говорили, особисто я завжди говорив, ви пам'ятаєте, ви підтвердите ці слова, що треба використовувати енергоресурси і субсидії, щоб було комфортно жити. Не відкривати воду і це. Ми пам'ятаєте, ми на всіх цих ефірах. Так, але разом з тим ми пам'ятаємо спіч Розенка, так, що невикористані субсидії залишаються на наступні роки, наступний пальний період. Ну так, він правду казав, бо так діяла постанова. І я так казав. На той час і я так казав. І до 1 травня так діяло, і так було. Ми говорили правду. Але на сьогоднішній день законодавець змінив інші правила надання субсидій, порядок інший. Але не суть в тому. Я хочу вам сказати, ви говорите про справедливість, хто більше зекономив, хто менше зекономив. Давайте ми відкинемо ту категорію людей, яка займала антиукраїнську позицію, використовувала енергоресурси, опалювали повітря, щоб на дворі було тепло. Ми їх відкидаємо, тому що це не обговорюється. Тепер ставимо про умови. Говоримо про умови. Ви мали можливість зекономити, тому що ваша квартира така, ваш котел такий, скажімо, а є люди, які не мали придбати нового котла. У них стоїть старий, я не пам'ятаю, як там марка, точно КЧМ, чи я пам'ятаю такі старі газові котли, і людина не має коштів, щоб купити нового газового котла. Просто немає, бо вона пенсіонер. І вона не зекономила. І, можливо, дуже не зекономила. Можливо, навіть доплатила свої гроші. Це справедливо? Бо вона іншій фінансовій ситуації, чим ви. Ви мали передумови для економії, ця родина не мала. Сказати, почекайте, що то чому? Повірила, що, власне, я ці кошти собі збережу на наступний опалювальний період, збільшиться ціна за газ, можливо, чи ще щось. Я виключала постійно котел, він у мене через це зіпсувався, через те, що я скручувала, виключала. Так, ну, власне, питання суперечливе, думаю, воно торкнулося дуже багатьох. Я знаю, що є люди, в яких дуже величезні ці накопичення, зекономлені. Так, правда, я погоджуюсь, це гроші не наші, ми їх не заробили, і держава взяла, держава забрала, все нормально. Але щодо, власне, рівня того, так, диференціації, так, можна було щось подумати, тому що мене це болить, я думаю, багатьох. А тепер, щоб зменшити вашу біль, ще раз повторюсь, ті люди, які не економили, вони платили свою обов'язкову плату. Хто 200 гривень, хто 300 гривень, хто 400 гривень. Хто 1500 гривень платили свою обов'язкову плату щомісяця в опалювальний період, а хто економив,
то він не платив за природній газ ні копійки. От в цьому є різниця, в цьому є сама суть. Тут я трошки вашу біль вашу зменшив, я надіюсь. Так. Я погоджуюсь. Ну, власне, багато роздумів так щодо цього питання. Я думаю, що кожен собі зрозуміє, власне, тоді, коли отримує в платіжці, так і побачить, що там ті тисячі десь пропали, може тоді будуть до вас телефонувати і ще раз перепитувати. Так, я можливо, просто, багато якщо хто не зрозумів. Дозволите, пані Аня, я хотів би ще раз загострити увагу телеглядачів, що залишається, незалежно скільки було закону, залишається 100 метрів кубічних газу, і тому прошу, передайте своїм сусідам, що лишається 100 метрів кубічних газу. І ми тому, можемо використовувати зараз на літньому періоді. Так, на літні періоди, але разом з тим, щоб не думали, що можна випалити набагато більше. Крім того, якщо ще отримуєте субсидії, то ще й субсидія діє в літні місяці. Хто отримує субсидії, це вона нікуди не поділася, тобто вона працює. Власне. І накопичується, і працює економія на літні місяці. Тобто, і знову до 1 травня на рік буде накопичуватися. Так, це додаткові 100 кубів газу, це додаткові. А крім того, якщо діє субсидія, то і будуть знову накопичення на літні місяці, які не списуються, переходять в опалювальний період аж до 1 травня чи до закінчення опалювального періоду. Тобто, але щоб люди почули те, що нема такого великого запасу, якщо велика була економія, що нема великого запасу і десь використання газу, потім прийде платіжка і вже прийдеться платити, а тобто, можна було б той газ економніше використовувати. Хто нас раніше не слухав тоді, так, і палив дуже багато газу, відкривав вікна, так, і жив так в теплі аж гаряче, то, власне, тепер вже це не вдасться. Тобто, така ситуація. Дуже важливо ще кілька наступних запитань, ми маємо зовсім мало часу. Хочу запитати ваша теза щодо того, що будь-яке збільшення тарифів, тому що ми зараз бачимо, що тарифи змінюються чи не щодня, і не в сторону зменшення, так, на жаль. Так, величезне підвищення на опалення ми очікуємо з 1 липня, тобто наступний рік вже десь нас дуже хвилює, скільки потягне з наших гаманців. Ваша теза сьогоднішня була про те, що, власне, ніяким чином споживачі субсидій, одержувачі субсидій, не відчують зростання тарифів. Тобто, можете запевнити, переконати, і, власне, на чому це ґрунтується, власне, лише на доході, так? Так. Я для тих людей, які вже довший час отримують субсидії, це з 98-го року, і які є постійними, наприклад, отримуючи субсидії, то вони вже чітко знають, що тарифи в сторону зменшення, в сторону збільшення не хвилюють. Вони платять тільки свою обов'язкову плату, яка визначається відповідно доходу. А все решту, тарифи, різниця тарифів, робиться перерахунок автоматичний управління соціального захисту, субсидій в зв'язку з підняттям тарифів чи зміною тарифів, зміною постанови написано. Тому що ми маємо зменшення зараз тарифів на газ, так? На літо. На літо, так. На літо ми маємо зменшення. Відповідно, субсидія також буде перерахована в сторону зменшення. З 7 гривень стало 6,80 на літній період. А збільшення піде, пам'ятаєте, пільгові 1200 кубів, пільгових було по 3,60 в опалювальний період. Це буде також 6,80. Тобто, це буде працювати вже в опалювальний період. Тобто, обов'язкова плата, яка була в літній період, якщо буде перепризначена субсидія чи ново призначена субсидія, вона залишиться на опалювальний період. І так як ми переходимо з неопалювального на опалювальний період, людина не відчуває. Вона платить свою обов'язкову плату. Нічого не змінюється. Так що ми зараз всі говоримо про те, навіть в вашому випадку і не платить обов'язкову плату. Так, тому що ми маємо десь там накопичення. Навіть про те, що всі говорять, зростання плати на опалення на 80% на одержувачів субсидій, це не вплине, тому що ми, в принципі, маємо субсидію, обов'язкову плату, яку ми платимо. Не вплине. Ніяк не вплине. Ніяк не вплине. Це виключно буде платитися в межах обов'язкової плати. Обов'язкова плата може змінитися, бо відбудеться перепризначення субсидії. Ну, і тому, норми тут змінилися, власне. Так, вже буде норми, менша субсидія, так. Але мається на увазі, що субсидія призначається на 12 місяців, і коли відбувається перепризначення, бо є автоматичний перерахунок, теж я казав, наприклад, закінчення опалювального періоду, початок неопалювального періоду, зміна тарифів, це все перерахунки субсидій. А перепризначення субсидій – це на наступних 12 місяців з врахування нових доходів.
А нові доходи явно не будуть ті, які були. Тобто обов'язкова плата чи меншу, якщо зменшились доходи в сім'ї, вони зменшаться, обов'язкова плата. Якщо збільшиться доходи, то збільшиться. Ну, ми до того ведемо, що такої так шокової терапії щодо цих тарифів одержувачі субсидії не отримують. Буде збільшення звернень, тому що багато людей вкладалися в цінову як можна сказати, ціну на газ в 3,60, тобто вкладалися тих 1200 кубів і ще не зверталися за субсидії, тому на опалювальний період ми очікуємо звернення. Ми розуміємо, що це не буде такий бум, який був в 2015 році. Прогнозуємо десь по Тернопільській області до 50-70 тисяч осіб додатково за призначенням субсидій. Але ті, хто отримували, зараз так автоматично перепризначаються, нікуди звертатися не потрібно. Якщо дозволите, якщо у нас є ще пару хвилин, одна, то обов'язково, якщо щось змінилося і що впливає на розмір субсидії, або здійснення купівля 50 тисяч, більше 50 тисяч разово, обов'язково повідомляти місячний термін управління соціального захисту, щоб це не виявилось потім порушенням і не була зупинена субсидія. Тобто те, що впливає на розмір субсидії, зокрема, найчастіше це трапляється при покупці на суму більше, ніж 50 тисяч гривень. Дякую вам за те, що були гостем нашої студії. Дуже багато дзвінків ще ми не змогли прийняти, тому що обмежений ефірний час. Дякую глядачам за активність. Бажаю вам миру, злагоди. Не пропускайте наші вечірні ефіри. Чекаємо вас в середу та в п'ятницю о 19:30 на каналі ТТВ. Тримаємось.